Пацієнти з жахливими пролежнями та занедбані палати, таргани, що повзуть просто по людях, і брудна постіль. Це лише дрібна частина того жаху, який побачили представники спеціальної комісії під час перевірки відділення стаціонарного догляду в селі Ільшівцях. Таргани були, ну, на жаль, куди ми очима не повели, ми бачили таргани. Ми при вході у саме стацвідділення був запах сечі, непровітрені приміщення, бруд, скажімо, захаращені душі. Лише уявіть, пацієнтів навіть не мили. Лежачі та немічні, вони роками не дихали свіжим повітрям і, звичайно, не доїдали. Сьогодні ж у будинку престарілих показово кипить робота. Замазують грибки, латають стіни та стелю. Стіни, грибок, стелі, діра була. Стіни було повані. Береться до роботи навіть медперсонал. А то ви прибираєте, бо ми тут знімаємо чи як? Ні, у нас просто генеральне прибирання сьогодні. Утім, керівниця закладу небагатослівна, лише нарікає на брак коштів і персоналу. Я думаю, що зараз після тих фотографій, розумієте, виправдовуватися мені немає недоречно. Ми працюємо над тими недоліками, які нам були пред'явлені. Переважна більшість тутешніх мешканців – одинокі пенсіонери. Аби в закладі про них добре дбали, вони віддають адміністрації 75% від своєї пенсії. Але ніхто з майже півсотні утриманців на умови не скаржиться. Можливо, тому, що під час зйомки від пацієнтів не відходять медсестри. Вони ж і відповідають за своїх підопічних. Ви знаєте, їм тут добре. По крайній мірі, вони завжди нагодовані. Хоча обов'язкових м'яса чи риби у щоденному раціоні тут просто немає. Оладі з повидлом і какао. На обід, що в нас сьогодні буде борщ, домашнє жарке, чай, хліб. У райдержадміністрації скандальні знімки перевірки без попередження бачили. Як годиться, там створили спеціальну комісію. Тепер обіцяють, що навідуватимуться до будинку перестарілих регулярно. Я думаю, що це спільна вина і моя, в тому ж першу чергу, тому що моя відповідальність за все, що є на теренах району. Я думаю, що є недопрацювання самих керівників цього закладу, неповне виконання обов'язків персоналу цього закладу. Та незважаючи на ширі розкаяння, карати за знущання над літніми людьми поки нікого не стали. Мовляв, ще треба провести службове розслідування. Воно триватиме щонайменше місяць.